Декомунізація триває. У столиці з обеліску місто-герою Києву у ці хвилини демонтують радянську зірку. Розміщений цей обеліск на нещодавно декомунізованій площі Перемоги, нині вже Галицькій площі. На місці подій перебуває кореспондент 5-го каналу Юрій Пугач. Він на зв'язку зі студією наживо. Юро, вітаю. То що зараз відбувається біля обеліска і що тобі розповіли комунальники? Навіть рясний дощ, який вже от яку годину періщуть у столиці, не став на заваді комунальникам продовжити займатися декомунізацією у Києві. Просто зараз, до речі, оголошена і повітряна тривога на території Російської Федерації злетів міг. Наша знімальна група перебуває в безпосередній близькості до укриття, що ми радимо зробити і всім нашим глядачам. Ну от комунальники просто зараз знову піднялися на люльці, на спеціальному крані на кілька десятків метрів для того, аби продовжити працювати над демонтажем тієї зірки з обеліска місто-герою Києву. Процес цей доволі складний. Нам вдалося поспілкуватися з комунальниками. Вони розповіли, що конструкція цієї зірки така, що зняти її цілим шматком неможливо. Тож їм раз за разом доводиться підніматися, зрізати кілька фрагментів цієї зірки, класти у люльку, спускатися, викладати їх. І просто таки під час одного з цих спусків нам вдалося поцікавитися у них, скільки вони займаються цим демонтажем. Усього там працює 4 людини. І що нам розповіли комунальники? Давайте далі послухаємо у прямій мові. Вона не скручена, все зварено. І в такому разі її розібрати неможливо, її тільки різати, все. 6 годин ми працюємо. У цього дійства, до речі, є досить багато глядачів. Перехожі постійно пересічні кияни з подивом дивляться на те, як нині у таку погоду комунальники продовжують демонтувати зірку, фотографуються на камери своїх телефонів. Ну і що нам розповіли з цього приводу, що вони думають? Давайте також далі послухаємо у прямій мові. Я 2 години вже ходжу. Я не можу дочекатись, коли її не буде. Треба давно було зробити, але, ну, я думаю, зараз на це витрачається багато грошей. Тому краще б це було б на дрони, ці гроші пішли. А ну, те, що це, якби це зробили там в 14-му, 15-му, там, у 95-му, це було б набагато краще. Декомунізація – це вірно, наскільки я правильно це розумію, да? Тому що треба йти вперед, а не оглядатися назад. Тому що поки ми тримаємо за минуле, майбутнього не може бути. Тому тільки так я підтримую цю декомунізацію. У мене вже було давно таке питання назрівало, коли? Коли це станеться? І ось цей день настав. Цей день дійсно таки настав, утім, чи знімуть таки зірку з цього обеліска до кінця доби, комунальники сказали, що не впевнені, жодного терміну виконання їм не ставили, попросили лише зробити це якомога швидше. Загалом же ж я нагадаю, що цей обеліск розміщений на Галицькій площі, яка на початку цього року отримала свою історичну назву, також у рамках декомунізації, нині це Галицька площа, так само, як і проспект Перемоги одноіменний, нині це також він дістав уже свою історичну назву Берестейський. І ще минулого року, до речі, з цього обеліска вже зняли 2 ордени Леніна, таких мідних. Нині ж з нього зняли вже і зірку. Цей процес триває. Станом на зараз зняли лише половину. Утім, ми будемо продовжувати стежити за перебігом подій, про все повідомляти в випусках «Часу новин». Станом на зараз вся інформація. Передаю слово вам, студія. Дякую, Юро, за роботу попри дощ. Отже, на Галицькій площі триває декомунізація, із обеліску місто-герою Києву знімають велику зірку, яка там залишалася на самій верхівці. Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з 5-м. Далі у нашому етері проект «Літопис незламності». Ми повернемося до вас вже о 14-й із випуском новин. Вітаю вас на каналі «Літопис незламності». Сьогодні ми приїхали в Черкаську область, в село Легедзине, де знаходиться музей трипільської культури, і йдемо знайомитись з його директором. Добрий день, пане Владиславе. Добрий день. Добрий день. Так, ну знайомте нас з цим прекрасним місцем. Куди це ми приїхали? Приїхали до заповідника «Трипільська культура», а точніше це музейний комплекс нашого заповідника. А безпосередньо це наша реконструйована хатинка трипільська, ну, яка вже тут стоїть так років 15, хоча періодично ми її підремонтовуємо. Проходьте.
Дякую. А трипільці скільки проживали в таких своїх будинках? Ну, скільки їм їхні боги відводили на життя. Ага. Комусь більше, комусь менше. А хати могли стояти, ну, в принципі, теж, ну, одне поселення, дивіться, коли починають його будувати, якісь хати з самого початку стоять, хтось потім буде добудовуватися. Ну, так прийнято на сьогодні вважати, що десь одне поселення могло існувати в межах до 100 років, там 50, 70, 100, хоча є нові вже дані по мікрохронології, де деякі поселення з наших великих могли існувати навіть до 200 років. А як оця історія зі спаленням? Розібрались вже історики? Спалювали, не спалювали? Чому не? Історія з цими хатами довго тягнеться. Спалювали чи не спалювали? Взагалі Вікентій Хвойка, який відкрив трипільську культуру, вважав, що це є залишки кремаційних споруд. Потім вже виникла думка про те, що вони хати випалювали, або принаймні якісь частини випалювали на стороні і ставили так, із таких випалених блоків складали собі будинки. Потім була думка, що хату будували, дерев'яний каркас, закидали глиною, випалювали. Тобто це мало бути все випалене, а не в такому стані, як воно зараз. І потім будували дах, і люди жили у керамічних будинках. А лише в 60-х роках минулого століття з'явилася якби така гіпотеза про те, що хати мали би бути дворівневі, двохповерхові. З першим поверхом не зрозуміло, чи був він повнофункціональним поверхом, чи просто як високим підвищенням, фундаментом дерев'яним, на якому висів каркас жилого уже поверху. І хати не випалювалися, вони просто були з дерева, глини, накриті дахи, а потім лише коли хати покидали, переходили на нове місце, будували нове поселення, переходили туди, старе поселення спалювали. Ну, прослідковується якийсь там ритуальний такий момент. Навіщо, сказати складно, але якщо взяти за думку, що, ну, принаймні, крім пізнього трипілля, у них міг бути обряд кремації, то спалення хати – це ритуальне спалення померлого житла чи померлого поселення із зруйнованими перед цим печами і винесеними склепіннями їх десь на сторону. Тобто умертвляння хати, виймають серце хати і цю хату потім спалюють, віддають її вогню. Але шкода було б спалювати таку будівлю, вони такі... Шкода, не шкода, це вже таке, знаєте, ви в ній не живете, вона вже стара, крива, вона підперта з усіх боків. Хата, яка простоїть, така глиняна, дерев'яно-глинобитна хата, простоїть під 100 років, вона явно вже хата, яка потребує там капітального ремонту. Ну і якісь практичні причини мали би бути в основі цієї історії, але нам вже складно зараз буде про це сказати. Археологи, досліджуючи залишки трипільських хат, купають глину від будинків, яка перетворилася в стан кераміки, фактично. Тобто точно був факт горіння, вогню. Вогонь там працював, це не 100, це 200%, що там був вогонь. У будь-якому разі залишки хати перетворилися у випалену глину із слідами відбитків дерева, із слідами штукатурення, із залишками якихось вимосток печей, вівтарів. Якби вогонь там не попрацював, археологи б знаходили під землею лише нашарування глини від розмитої дощами давньої хати, пляма, із, ну, з якоюсь керамікою, з якимось там іншим матеріалом, який там супроводжував би їх. А так ми замість просто глини досліджуємо випалену глину, яка несе багато інформації про той час.